Настрій чудовий, тому що от ось тільки наступив новий рік і зразу почалися якісь змагання. Тобто оці різдвяні канікули, це дуже прекрасно, тому що ну ми діти, якби на канікулах, ми можемо повеселитися, пограти в баскетбол. Гравець команди «Злош номер 20» Олександр Буженський навчається в 11 класі. У новому році налаштований тільки перемагати. Виграти якомога більше змагань серед шкіл, ну і також лично мені здати ЗНО. Я налаштований виграти всіх, тому що ми якби одні з фаворитів цих змагань. Думаю, дуже буде чудова гра проти колегіуму номер 16. На млодшій гравець команди колегіуму номер 16 Данило Сокольников мріє грати як грецький баскетболіст Яніс Адентокумбо. Досягти успіху в баскетболі. Зараз ми бачимо тенденцію того, що діти сидять вдома, в телефонах, в телевізорах. І коли були кінець 90-х років, один Романович Козубняк і Михайло Чекман дали пропозицію для дітей під час канікул проводити спортивні заходи. Спортсмени, котрі сьогодні змагаються, грають у команді першої ліги, яка представляє Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях. Розповідає головний суддя турніру з баскетболу Сергій Лозінський. На ці змагання приходять найкращі баскетболісти міста Хмельницького. Чому? Тому що діти люблять баскетбол. Їх не цікавить зараз телефони, вони хочуть поспілкуватися, вони хочуть пограти, показати свої здібності, які вони досягли під час свого тренування. Завтра відбудеться фінал і нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Іван Молчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.